За два роки антитерористичної операції 25-та повітряно-десантна бригада втратила 136 своїх бійців. Таку кількість загиблих не має жодний підрозділ в Україні. Багато хто з цих військовослужбовців пройшов через кровопролитні бої у Донецьку та Луганську, а хтось загинув над Луганськом у горезвісному Іл-76. Вшанувати пам'ять про них тепер можна біля меморіалу, його встановили у селищі Гвардійське. Це камінь із емблемою повітряно-десантних військ і гранитні плити із висіченими прізвищами загиблих. На урочисте відкриття меморіалу запросили духовенство і сім'ї бійців, приїхали друзі і волонтери. Родичі покладали гірлянди, квіти та вінки, а їм вручали посмертну нагороду за оборону Луганського аеропорту. Здравствуйте, товарищи десантники! Вільно! Первое награждение было как раз на похоронах. Мне вручили орден за мужність 3-го ступеню. Прямо на похоронах. Это была государственная, а это вторая волонтерская награда. Больше у нас наград никаких нет. Мы одеты, как полагается, десантникам. Мы мечтаем стать десантником. Папа был десантником, я тоже хочу.